Крик душі. Депутати Рожнятівської районної ради розкритикували місцеві автошляхи, які перебувають у жахливому стані. Це, направду, болюче питання вже вкотре виноситься на розгляд сесії. Коли і як ремонтуватимуть дороги у Рожнятівському районі – у репортажі із сесійної зали. Дорога у напрямку Калуш-Осмолода, яка проходить через населені пункти Камінь, Вербівка, Красне, Небилів, Сливки, Ясень, у такому жахливому стані, що нею неможливо їздити. На цьому під час сесійного засідання наголосив депутат районної ради Степан Бардзій. Він зауважив, що минулого року деякі проміжки дороги все ж були капітально відремонтовані. Проте громада зазначених населених пунктів вимагає, щоб до кінця 2017 року цей напрямок автошляху став справді проїзним. Ще гірша картина, зазначив Степан Михайлович, з дорогою Криховичі-Дзвиняч. За селом Красне там дорога вже виглядає і нагадує Австро-Угорщину. Сплошна лижньовка. Поїдьте, подивіться, владу. Депутат каже, що минулого року тут повинні були відремонтувати 2 відрізки дороги. Проте віз ще й досі там. Вже 8-й місяць 17-го року роботи не видно ніякої. Уже тепер 8 місяців 17-го року гроші то державні пішли, а дороги дотепер немає. Голова райдержадміністрації Ірина Люклян резюмує, на деякий час немає виділених коштів на ремонт автошляху Криховичі-Дзвиняч ані з державного, ані з обласного бюджетів. А щодо напрямку Калуш-Осмолода, голова райдержадміністрації наголосила. На напрямки Калуш-Осмолода, може, кусочок зробили в Небилові, я не винувата, але ми хотіли з'єднати 2 участки, це є теж напрямок Калуш-Осмолода. І ще будемо дбати, щоб оцей уже кусочок до моста був одинаково заасфальтований, тому що ми розпорошуємо, а кусками ми все ж таки за ці роки щось зможемо зробити. Вибачайте, але дорога протяжністю і напрямку Калуш-Осмолода дуже довга. Ми кусочок зробили те, що є обіцяне. А кошти, які ви говорили, що були заплановані і не використані по дорозі по ремонту Криховичі-Дзвиняч, вони використані в іншому напрямку. Ми змінили проект, тобто не може бути таке, що гроші виділені і не використані. Використані просто на напрямку Перегін-Закірничне. От така ситуація. Ірина Люклян запевнила, ремонт доріг на Рожнятівщині продовжуватиметься і надалі. На сьогоднішній день вже виконано 7780 метрів квадратних суцільного асфальтування. Нам вдалося за 3 роки побудувати нового асфальту 11 кілометрів 880 метрів. Протяжність доріг є 249 кілометрів. Аби відремонтувати дороги в такому стані зараз, якщо нам вдалося полутати ті куски, нам потрібен 1 мільярд 287 тисяч гривень тільки на Рожнятівський район. Звичайно, кошти немалі. Тим паче, ціни на ремонт автошляхів цьогоріч значно зросли. Якщо минулого року 1 метр квадратний ямкового і суцільного асфальтування коштував 350 гривень, то зараз він складатиме 600 гривень. Ще одним болючим питанням залишається і нестача техніки, яка постійно ламається.